Сьогодні будемо саджати зайчика цього. Чашечку. Хочу сказати спочатку про те, як чому я буду зараз це робити. По-перше, він ще не старий. От перша квіточка, яка розпустилась, вона. Перша квіточка, яка розпустилась, 4,5 см майже, ну трішки більше. Тобто це вже стара квітка. А ось цей зайчик, ой, ну майже 4 см. Тобто він молодий, але ще не, вже не старий. Я почекала, щоб повністю він розкрився. Ну, тепер приступимо. Ось, я зняла. Тепер все точно так само потрішки. Ось, фокус. Ні. Ось так. Потрішки-потрішки відтягуємо, так як ця квіточка молоденька. Може бути трішки складно. Чому це потрібно робити обережно, як я вже казала, щоб не пошкодити ось ці от штучки. Вибачте за звук, сусіди зайняті ремонтом. Ось ці. Так, фокус. Ось ці коробочки з пилком також потрібно прибрати. Так, беремо і обережно, оп, і все. Ось така у нас вийшла заготовочка. Далі садимо як листочку. Ось так, садимо чашечку. Відрізали нас коси, ну, як я казала, як листочок. Пару капель навколо водички. І все, тепличку. Будемо чекати результатів. На сьогодні добре.